Хай відпочине трошки твої ноги. Бо ти побачиш, що все не дарма. І все колись виходить з моди. І час, мабуть, вже інший на дворі. Не кажу вже про пору року. Любіть, допоки молоді. Не слухайте, про що говорить збоку. Люби Марію від душі. Роби для неї все, що тільки можна. Щоб ви ніколи не були чужі. Бо полюбити так не зможе кожна. Навчись її ніжно берегти. Оберігати від усього злого. Життя пройти, не поле перейти. Тож не забудьте цього правила простого. Один у світі йти ніхто. Не зможе сам нічого досягнути. Тримається щастя, щоб не пішло. Його буде нелегко повернути. Я хочу вам побажати, щоб ваше життя було таким довгішим, як пісня, і ніжним, як скрипка. Дякую. Дякую. Дай Бог вам здоров'я. Слава Україні. Героям слава. Друзі.